У Запоріжжі рятувальники та комунальники продовжують ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів. Останнім часом росіяни постійно завдають нових ударів по Запоріжжю. Переважно б'ють ракетами С-300. Також для атаки по обласному центру ворог застосовував дрони «Камікадзе» та «Іскандери». Лише у цьому будинку від влучання російської ракети загинули 13 людей під завалами під'їзду. Ще кілька мешканців досі не можуть знайти. Роботи тривають, розбираються завали. Є загроза обвалу конструкцій, тому зараз укріпляють стіни, аби запобігти їх руйнуванню. Зараз мешканці будинку чекають, коли зможуть забрати з квартир бодай якісь речі. Дивитися на розбитий рідний дім людям важко. Я навіть і на другий день ще от якось себе чувствувала, якось це, а потім вже якесь пішло розслаблення, я почала плакати, осознала вже. Я лежав у кроваті і считав вибухи. От. А потім бабахнуло так, що вроді десь рядом. Голову підняв, дивлюсь, двері падають. Вікна, які повибивало у прилеглих будинках, тут уже закрили. Ліквідація наслідків російських обстрілів триває вже кілька днів і поблизу цього будинку. Наслідок удару тут також обвалився під'їзд. Завали рятувальники вже розібрали. І зараз встановлюють у будівлі укріплюючі конструкції, щоб можна було безпечно працювати далі. Жителі потроху наводять лад у дворах та квартирах. Пані Тетяна шукає серед речей документи зі свого офісу. Ночь була, слава Богу. Сотрудники не пострадали. Сотрудники пострадали, они потеряли работу. А от з електрикою ситуація тут наразі не критична. Порівняно з рештою областей, які опинилися під прицілом росіян. Бо ворог тут обрав іншу стратегію – терору по житлових кварталах. Енергетичний терор, який проводить Росія, зачепив і Дніпропетровщину. Під ворожим прицілом опинилися об'єкти критичної інфраструктури. Росія спрямувала свої снаряди на підприємства енергетичної сфери у Криворізькому, Кам'янському і Павлоградському районах. Перший удар окупанти завдали 10 жовтня. І далі три дні поспіль ворог прицільно бив по підприємствах критичної інфраструктури. Після масованих ракетних ударів по енергетичній системі Дніпропетровщини, власне, які по всій Україні, в області запровадили економію світла. Перший етап – тимчасова відмова від вуличного освітлення. І завдяки цьому область уже зекономила до 10% електроенергії. Міста, територіальні громади в нічний час доби відключають світла на вулицях, на їх територіях для економії. Наприклад, Дніпро. Всі вулиці, які в місті, вони виключені вже за першу добу, скажімо так, економія і гроші з місцевого бюджету на рівні десь 600 тисяч гривень. Енергетики працюють нон-стоп. Станом на сьогодні подачу електрики відновили у всіх населених пунктах. Роблять усе, аби не запроваджувати у Дніпрі та області віялових відключень. У посиленому режимі працюють і комунальники. За трохи більше як 12 годин відновили дорожнє полотно, куди влучила ракета. А вже третю добу люди ремонтують пошкоджені будинки. Зараз все це своїми силами потихонечку відновлюємо. Плюночку нам видали, окна ми вже забили. Двери своїми силами відновили. Ну, для зими дуже хотілося б, щоб щось придумали нам успіти до морозів, як-то утеплитися. Та для повної ліквідації наслідків ракетного удару знадобиться ще не один день. Та спілкуючись із дніпрянами, дивлячись на роботу медиків, комунальників, рятувальників та енергетиків, власне, усіх, хто задіяний у ліквідації наслідків ракетних атак, розумієш, ми і справді незламні. Кожен працює понад сили 24/7, аби відновити, відремонтувати, вистояти і врешті перемогти. На Львівщині ситуацію з електропостачанням енергетики частково стабілізували. Зі світлом майже все населення регіону, а це понад 1000 населених пунктів, а також місто Львів. Над відновленням енергетики працювали цілодобово. Працювали максимально швидко і максимально якісно над тим, щоб зробити ці резервні схеми живлення і щоб якнайкоротший період заживити всіх мешканців Львівщини. Працюємо над тим, але ми мусимо розуміти, якої ракетної атаки зазнала Львівщина і наші енергетичні об'єкти. Втім, електроенергії бракує. У лікарнях досі скасовані планові операції. Повністю не відновив свою роботу і електротранспорт Львова. Натомість аптеки, підприємства та хлібозаводи працюють.
Із появою світла почали працювати і крамниці, а жителям багатоповерхівок подали воду. І не лише холодну, бо чимало львів'ян тривалий час залишалися і без гарячої води. Проте львів'яни не нарікають на незручності. Газ є, світло, ну, виключили, не страшно. Головне, щоб не було тих прильотів, не було отої, тобто, то, що було в понеділок, вівторок. Ну, буде холодно в хаті, але можна якось більше одягатися, економніше. Тобто, це не саме страшне, що може бути. Але в міськраді львів'янам порадили готуватися до будь-якого розвитку подій і ощадливо споживати електрику. Я хочу сьогодні подякувати всім, хто економить електроенергію. І що треба підігріти воду, можливо, не треба включати чайник, а банально на газі це підігріти. Якщо, звичайно, є така можливість, ми входимо в режим надзвичайної ситуації. І це буде тривати до того часу, поки ми не виженемо ворога, не запхаємо того медведя назад в його в берлогу в тайгу. На повне відновлення електроенергії в регіоні знадобиться чимало часу, кажуть у мерії. І якщо енергосистему стабілізувати не вдасться, найближчим часом на Львівщині можуть запровадити віялові відключення. Христина Ашенко, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.